Ведеться прямий репортаж, як ремонтують дорогу в неділю. Під ранок підсипали асфальт і так лишили. Асфальт уже застив. Вже твердий, як камінь. Роботи ведуться повним ходом. Да. До зими лишилося 5 днів, вирішили до зими зробити дорогу. Славний наш Укравтодор. Ось там далі бачимо каток, який стоїть, чекає свою роботу.